Канал «Книги Солов'їною» презентує для вас стислий переказ книги «Міст у Терабітію», авторка Кетрін Паттерсон. Події книги відбуваються у Вірджинській глибинці 1970-х років. 10-річний Джес Айронс – хлопчик із небагатої родини, яка мешкає за містом. Окрім молодшої сестрички Мейбель, він зовсім не має друзів. Єдина його втіха у житті – це малювання, яке не схвалює ні вчитель, ні сім'я, і таємна любов до молодої талановитої вчительки міс Едмундс. У школі над ним знущаються, а вдома у нього вічно зайняті батьки і нестерпні старші сестри, які зневажають його. До того ж, дівчата майже весь час звалюють на нього свою роботу вдома. Навіть Мейбель не завжди розуміє брата, а батько більше уваги приділяє саме їй та наймолодшій Джойс Енн, вважаючи Джеса занадто великим для прояву любові до нього. Але одного разу, перед початком навчального року, до сусіднього будинку переїжджає родина Берків, подружжя з дочкою Леслі. Дівчинка вступає до того ж 5 класу, що й Джес. Вона відрізняється від інших дівчат сміливістю, мисленням та гарною уявою. Джес усе літо тренувався для того, щоб перемогти у змаганнях з бігу серед молодшокласників і змусити однолітків поважати себе. Проте щоразу його обганяє Леслі. Незважаючи на це, між Джесом і Леслі поступово зав'язується міцна дружба. Частково це відбувається через відмінність Леслі від інших і глузування над відсутністю у неї телевізора. Вони створюють у лісі поряд з будинком свою уявну країну – Терабітію. Потрапити до неї можна тільки перестрибнувши через річку на мотузці, що звисає із дерева. Там вони будують свій уявний замок і наповнюють його потрібними речами, а саму Терабітію – чаклунством. Також Джеса дивують батьки Леслі. Вони письменники, досить молоді, освічені та заможні. Перебуваючи подумки у підвладному тільки їм королівстві, друзі почуваються впевненіше і можуть протистояти негараздам справжнього світу. Наприклад, старша учениця на ім'я Дженіс задирає молодших учнів, а одного разу відбирає у Мейбель її солодощі. Джес і Леслі знаходять спосіб помститись їй, і їм це чудово вдається. На Різдво Леслі дарує Джесу набір фарб, а він дістає для неї щеня. Цього щеня друзі називають принцем Теріаном, принцем, захисником і придворним блазнем Терабітії у одній особі. Після свята Леслі починає проводити більше часу з татом, який закінчив книгу і тепер займається будинком. Без неї Джесу незатишно в Терабітії. Її батьків він цурається, але пізніше на запрошення Леслі допомагає їм облаштувати будинок. Він бачить, що дорослі теж можуть відчувати, любити, хвалити дитину, потребувати допомоги. А цього він зі своїми батьками, зануреними у роботу, ніколи не підозрював. Наприкінці зими Леслі, незважаючи на минуле, вирішує підтримати Дженіс, коли її подружки розбовтують усім про побиття Дженіс батьком. На Великдень Джес умовляє матір взяти Леслі з собою до церкви. Хоча вона і батько не знали, як дивитись на його дружбу з дівчинкою. А сама мати соромилась їхньої вічної бідності і боялась, якби хтось не задер носа перед їхньою родиною. Але Джес добре розуміє, що справа лише у їхньому високому рівні освіти. У черговий дощовий день Леслі і Джес, незважаючи на погоду, вирушають до Терабітії знову. Джес раптом усвідомлює, який же він боягузливий в порівнянні з нею. Завдяки дощам, що йшли з початку весни, річка розлилась в бурхливий потік, і йому було страшнувато перелітати через нього. А Леслі робила це без жодних видимих зусиль. Трохи згодом
Міс Едмундс запрошує Джеса відвідати Національну галерею мистецтва у Вашингтоні. За його відсутності Леслі вирушає до Терабітії одна, але коли вона стрибає, мотузка обривається. Леслі падає, вдаряється головою і тоне. Її вбиті горем батьки їдуть із тих міст, залишивши Джесу усі книжки, папір та фарби, що належали дочці. Сам Джес теж важко переживає втрату, а перед від'їздом містера і місіс Берк він разом із батьком і матір'ю відвідує їх, щоб віддати честь загиблій. Ця дружба змінила Джеса. Він із знервованого хлопчика став відважним і цілеспрямованим. Це допомагає йому впоратися з трагедією. До того ж, мати прибирає до рук старших дівчат, батько нарешті щиро підтримує сина, і навіть сувора вчителька, яку Джесі і Леслі недолюблювали, висловлює співчуття з приводу її смерті. Джес відчуває, як багато Леслі зробила для нього, і ведений подякою, влаштовує для неї відтворення почесті в їхньому королівстві. Зрештою, щоб не бути у своєму світі самотнім, він урочисто впускає у Терабітію Мейбель, яку до того вважав надто маленькою та нерозумною для чарівної країни. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.